Правда, із окопів так охарактеризував свою книгу боєць добровольчого батальйону «Золоті ворота» Петро Белена. Сьогодні у бібліотеці Короленка він представив видання «Війна кличе», розповів про історію написання та подробиці своєї служби. Більше про життя рядового в зоні АТО дізнавалася наша знімальна група. Його покликала війна. Петро Белина, боєць батальйону патрульної служби міліції особливого призначення «Золоті ворота», не став чекати, коли ворог прийде до порогу його дому, а сам пішов на зустріч. Що ж, чекати, поки москалі прийдуть до хати, ми тільки збудували нову хату, ще не закінчили, та виженуть мене з хати, та буду я ховатися на Київщині та на Черкащині по ярах, то тоді точно зловлять та вб'ють. А так таки треба їх там зустріти. Воно нас покликало, бо ж ми не мали вибору. Ми не мали вибору не йти. То й пішли. Під час АТО патрулював околиці передової. Усе, що бачив, Петро Белина записував у цей звичайний блокнот, який носив у кишені. А потім у години відпочинку упорядковував нотатки, доповнював думками з цього приводу. Додому їхав уже з готовим матеріалом. Поки автор рік по лікарнях, дружина ж, вона своїм коштом видала книжку. Читати нотатки можна у довільному порядку, кожна як окрема новела про те, що відбувається у зоні бойових дій. В принципі, думаю, сам просто її почитати, тому що в нашій країні зараз така, як сказати, така, такий важливий етап розвитку. І це наша історія, і хотілося б про неї більше знати. Хлопці прийшли захищати наше майбутнє, як сказати, ну як. І це треба пам'ятати і знати. Це цікаво, тому що це відбувається в моїй країні, мені хочеться знати більше про свою країну. І, мабуть, це якраз і підштовхнуло мене піти, відвідати цей завід. Книгу автор присвятив своїм побратимам та дружині. У Чернігові видання представили вперше.